Сили оборони України продовжують вести наступальні дії на Мелітопольському і Бердянському напрямках, а саме на напрямках Новоданилівка-Роботине, Малотокмачка, Вербове, Вільне Поле, Макарівка. Малий частковий успіх закріплюється на досягнутих рубежах. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні оборони та недопущенні просування наших військ. Застосовує резерви, намагається відновити втрачене положення. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському та Бахмутському напрямку. Особливо важкі бої тривають на Лиманському напрямку в районах Ямполівки та Серебрянського лісництва Донецької області. На напрямку Білогорівка, Шипилівка вели наступальні дії. Малий частковий успіх закріплюється на досягнутих рубежах. Минулої доби ворог завдав 83 авіаційних та здійснив понад 58 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Пане Андрію, розуміємо, що наші захисники щоденно наближають перемогу, знищуючи окупантів. Тому я вас запитаю про цифри, яких ми нетерпляче чекаємо кожного ранку, про втрати ворога за добу. За добу, що минула, українські воїни знищили 540 окупантів, 9 танків, 21 бойову броньовану машину, 32 артсистеми. Збройними силами України вражено 3 пункти управління, 10 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, 3 станції РЕБ, 3 зенітно-ракетних комплекси, 1 засіб ППО. І на завершення, Святославе, наші українські воїни під час наступу ефективно знищують російський десант. Підрозділи зі складу окупаційної 83-ї десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ Російської Федерації отримали завдання на висування в район Кліщіївки Донецької області для того, щоб поміняти на позиціях окупантів з 31-ї десантно-штурмової бригади, які зазнали значних втрат у боях із силами оборони України. Під час переходу окупантів на першу лінію оборони українські воїни нанесли по них вогневе враження, в результаті чого багато окупантів загинули або були поранені. Поранених російських десантників за допомогою гелікоптерів евакуювали до Ростова-на-Дону. Через брак місць окупантів перемістили до вантажних автомобілів та вивезли до Новочеркаська, де лікувальні заклади теж переповнені. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!